Дімулька сьогодні вийшов погуляти, да? Покататися на саночках, порізвіться. Вот так от. Прыг, скок. Діма, одень капюшон. О, молодець. Так, Саня, що? Так що, зараз я буду тебе тягнути, от що. Мама сьогодні буде працювати цим северним оленем. Да? Да. Бідний Діма. Застряли здесь. Залізь, залізли. Да, Дімочек? Да, моя курица. Сейчас будем слазить, да? А как? Это да же как-то сложно. Нет, нет, у нас все получится, не плачь. Мы же залезли и слезли. Нет, мы так пойдем. Не упадем, полезем назад. А может так схилось и приводом назад? Нет, мы там, где елочки сейчас будем идти. Где? Там, где елочки, красиво. Пока, пока, пока. А, ще забили. Ребята, не забувайте ставить лайк, підписуватися на канал і жміть на колокольчик, щоб його не пропустити наступне нове відео. Окей. Okay.